Сьогодні вранці криворізькі діти, хворі на ДЦП, вирушили до Харкова. Це вже друга група малих пацієнтів з Кривого Рогу. В Харківському інституті протезування діти отримують консультації кваліфікованих фахівців, проходять там терапію та реабілітацію, а в разі необхідності і оперативне лікування. Перша група, яку ми відправляли буквально два тижні тому, на сьогоднішній день буде повертатись. Дві дитини отримали оперативне лікування і шестеро дітей пройшли артезування. Все абсолютно безкоштовно за рахунок самого інституту протезування та сприяння Фонду української перспективи та Олександра Вілкова. Будемо сподіватися, що це не остання група, це буде на постійній основі. І в подальшому плануємо, що фахівці Харкова будуть приїжджати до Кривого Рогу і обмінюватися опитом з нашими лікарями. Це перша поїздка в Харків. Ми їдемо з великими надіждами. Нам нужно, чтобы все-таки установили нам диагноз, это во-первых. Во-вторых, мы ожидаем хорошую реабилитацию, ожидаем хорошего к нам отношения. Вот. И большое-большое спасибо тем, кто организовал эту поездку. Впечатление, конечно, не передать, потому что мы очень рады, что мы попали в эту группу. Надеемся, что нам помогут, что у нас все, и не только у нас все будет отлично. Благодарны всем.